Так, напередодні стартував основний забіг «Хуст Хаф Марафон», що проходить в місті вже втретє. Сотні учасників з усієї України долучилися до спортивного заходу «Просто неба», щоб позмагатися за першість у подоланні дистанції на 21 кілометр і не тільки. Учасників багато, західний регіон весь представлений, міста Київ, Одеса і дуже різна вікова категорія. У нас був ліміт на основну дистанцію 300 учасників, і на дитячі 100, і на благодійні 150, то ми всі ліміти закрили за 2 тижні до початку заходу. Ну так, як все потрібно робити лімітовано, то дуже було бажаючих, але надіюсь, що наступного року їх буде більше, і ми, звичайно, збільшимо ліміти, чекаємо всіх. Долучитись до спортивного заходу могли як дорослі, так і діти, як досвідчені спортсмени, так і аматори. У нас були категорії дитячі 0-6 років на 100 метрів, далі трошки доросліші дітки були 7-11 років. На основна дистанція на півмарафон, також вона була поділена для 2 учасників по 10,5 кілометрів естафета і естафета для 4 учасників по 5 кілометрів 250 метрів. Окрім цього, відбувся благодійний забіг, кошти за участь в якому спрямують на допомогу закарпатцям, що її потребують. Переможцем хуцького напівмарафону вже вдруге став житель Івано-Франківська Дмитро Дідовудюк, який займається бігом вже більше 15 років. Від сьогоднішнього забігу враження у мене дуже хороші. Взагалі хуст дуже гостинно приймає. Я вже тут біжу другий раз. Перший раз я біг у 19-му році, також переміг. І завдяки, напевно, хорошій організації, підтримці, вболівальників і погоді, ну, вдалося перемогти. Спортсмени із великим досвідом у подоланні напівмарафонів у різних містах України тим часом поділилися своїми враженнями від спортивного заходу та розповіли про рівень організації змагань в хусті. Доброго дня, мене звати Кирил. Місто Ужгород, Ужгородський біговий клуб. Сьогодні ми бігли естафету 2 по 10 кілометрів. Слава Богу, стартанув я другий, але прибіг перший. Так що дуже раді. Траса, організація, все на найвищому рівні. Гарно дякую організаторам і всім, хто приєднався до цього крутого свята. Організація завжди на високому рівні, нам це подобається, все дуже круто. Вже більше 15 років займаюся спортом, професійно, майстер спорту. І дуже рада, що сьогодні така класна погода, що вдалося приїхати додому і виступити на цьому чудовому півмарафоні. Відчуття класні, біглося нормально, легко, за 5 кілометрів відірвалось, не лежалось до фінішної прямої. Погода класна, комфортна для бігу, підтримка по дистанції супер, саме свято, ну, організатори молодці. Мене звати Олександр, я зі Львова. У нас є бігова спільнота «Дайхарт» у Львові. Ми постійно бігаємо і подорожуємо, і їздимо на такі івенти. На хуст вже приїжджаю втретє. Неймовірна атмосфера в вашому місті. Кожен мешканець цього міста видно, що підтримує біг. З задоволенням біжу в хусті. Дуже класна бігова траса. Якщо брати організацію в рамках України, то хуст, я думаю, можна виділити і ставити в приклад іншим організаторам, які проводять зараз в Україні старти. Тим більше зараз на період ковід. Я біг 2 тижні тому в Києві марафон. Я вам можу сказати, хуст дуже-дуже достойно підготувався і провів цей захід. Дякую вам ще раз. Доброго дня, мене звати Роксана Бондаренко. Я зі Львова, з клубу «Шипшина Run Club». Обожнюю взагалі хуст. Чесно, ця атмосфера – це просто щось неймовірне. Ці діти, котрі плескають вже майже на фініші, все організація, музика, дуже круто. Обожнюю бігати тут. З задоволенням завжди приїжджаю, завжди стараюсь ставити якісь свої персонал best time. Дуже круто, тому, друзі, я долучаю вас всіх, будь ласка, приїжджайте. Бігайте, насолоджуйтесь життям, атмосферою і будьте здорові!